Доброго ранку. Я хочу сказати, що дуже дивно виглядає військова спецоперація Російської Федерації саме в місті Житомирі. Тому що те, що відбулося вчора після нашого ранішнього прес-брифінгу, не виходить поза межі взагалі розумного. Знищено 25-й ліцей прямим ударом ракети. Взагалі, який не має жодного відношення до військової сфери. Але я і вчора казав, і далі буду казати, що ми відновимо всі школи, які будуть знищені, там будуть навчатися військові, які дадуть гідну відсіч любому агресору. Крім того, ввечері, ще хочу сказати, відбулося авіаційний удар по двох об'єктах. Це по озерному і по бронетанковому заводу нашому. На бронетанковому, на жаль, дві людини отримали поранення, жертв немає. Тому ось так виглядає війна на Житомирщині. Російська Федерація каже про те, що вона наносить удари по воєнним об'єктам і не зачіпає населення і інфраструктуру. В нас в місті з вчорашнього дня відкрито цілодобово працює прес-центр міжнародних засобів масової інформації. У нас працює Reuters, працює BBC, у нас працює французький Парімач і інші видання, турецькі видання, грецькі видання, інші видання. І вони мають, вчора мали доступ до зруйнованої 25-ї школи, і вони побачили, що дійсно ніяких військових там не було. Це просто була школа, якою ще недавно навчалися діти. Прес-центр буде працювати і далі, буде працювати цілодобово. Він буде виїжджати і в Київ, і в різні інші регіони України. Але поки що рішення, що він буде працювати саме в Житомирі, в Житомирській міській раді. Хочу ще раз звернутися до житомирян. Якщо ви знаєте людей, кому потрібна допомога, звертайтеся через сайт міської ради по телефонам, для того, щоб волонтери і місто допомогло людям. Кожен день поки що з станції Житомир відправляється потяг на Західну Україну, і всі бажаючі виїхати можуть виїхати. Тому все буде Україна, і дай Бог. Слава Україні!